Вечір добрий. Час новин на телеканалі «Віта». Повна картина дня вже за мить. Сьогодні про таке. Кадрове повстання шкір венерологів. Ворога треба знати в обличчя. Годувати своїх продовжують вінничани. Беззахисні бійці. Без бронежилетів, касок та інших спецзасобів на війну. Рідні бійців спецбатальйону «Вінниця» б'ють на сполох. Кажуть, хлопці відправляють на схід, не забезпечивши необхідним захистом. Наша знімальна група зустрілась із бійцями. Дійсно, певної частини спорядження у них наразі ще немає, але командир батальйону запевняє, без нього в гарячі точки нікого не відправлять. У ситуації розбиралась Лариса Бондар. Батальйону «Вінниця» не вистачає спорядження. Наразі хлопці тренуються та готуються до відрядження на схід України, а паралельно чекають на засоби індивідуального захисту. Поки немає у нас бронежилетів і касок, ми не виїжджаємо нікуди, чекаємо означення. Сьогодні у батальйоні більше сотні добровольців. 80% пройшли строкову службу в армії. Тепер мають офіційний статус працівників міліції і фінансування з держбюджету. Частково, кажуть, воно надходить. У кожного бійця є зброя та одяг, але доукомплектовуватись доводиться і самим. Хоча за службу рядовий отримує порядка 4000 гривень. Видаються, скажімо, кобури старого зразка, тобто часів ще СРСР. На сьогоднішній день при амуніції, яка має бронежилет, кобура накривається, вона непрактична, вона на сьогоднішній день в військових діях вона не виправдовується. Більш нове, більш практичне ми купуємо за власні кошти, але це не є масовим, це по бажанню. Хто як не ми, переконаний Андрій Басенко. Він одним із перших записався до батальйону. Заради свободи та незалежності України готовий на все. Навіть покинув роботу у Вінницькому медуніверситеті. Каже, рішення приймав свідомо. Якщо моя дитина через 10 років спитає мене: «Тату, а в нас була така ситуація в країні, що ти робив?» Я не зможу дивитися їй в очі. Дома хоч і переживають, але підтримують, розповідає Андрій. $1000, що разом з дружиною відклали на відпочинок, витратили на бронежилет. 6-го – найвищого ступеня захисту. Так само вчиняє і решта бійців. Чоловіки розуміють, від надійності екіпіровки залежить їхнє життя. Але деякі дороговартісні спецзасоби з власного гаманця їм не придбати. Треба хоча б один тепловізор. От, бо без нього, і ми спілкувалися з людьми, які повернулися звідти зі сходу, вони кажуть, що тепловізор дуже потрібна річ, бо дуже хороше оснащення в цих бойовиків, і вони десь вночі один з тепловізором це стоїть 5 наших. Один тепловізор коштує більше 50 тисяч гривень. У батальйоні раді будь-якій допомозі. Кажуть, двері відчинені для всіх, хто не годен служити, але хоче допомогти державі повернутись у мирне буття. Лариса Бондар, Олександр Малий, новини, телеканал «Віта». А тим часом вінничани продовжують відправляти військовим гуманітарну допомогу. Остання вагою у понад 50 тонн вже поїхала на схід. У зону ведення АТО небайдужі вінничани передають хто що може – провіант, ліки та одяг. Допомогти прагнуть жителі усіх районів області. Кажуть, годують своїх, аби не довелося кормити чужих. Чого найбільше потребують військові – у матеріалі Лариси Бондар. З миру по нитці голому сорочка. Більше 50 тонн допомоги відправили вінничани землякам, які воюють на сході України. Збиралися хто чим може. І з досвідом до формування передачі підійшли колишні афганці. Принесли продукти, що швидко не псуються. Якщо не буде регулярного забезпечення теплим харчуванням, гарячим харчуванням 3 рази в день, бо це ж війна, то звичайно, коли є тушковане м'ясо, є консерви, є шоколад, чай і так далі, то вже можна якийсь день-два прожити для того, почекати, поки під'їдуть наші тили. Не менш активними виявилися мешканці Томашполя. Назбирали ліків та провіанту. Активісти Стульчина додали ще миючі засоби і речі першої необхідності. Тамтешні самооборонівці самі зголосилися відвести вантаж до адресатів. Ми виконаємо цю місію за покликом душі, за велінням серця. Ніхто нас не примушує. Ми готові зробити все, щоб полегшити долю наших військових на сході.
І чим можемо, хочемо допомогти тим сміливим хлопцям, нашим воїнам, нашим міліціонерам з Вінниччини. Загалом більше десятка таких передач передали вінничани військовим, що у гарячих точках. Силовиками тримають постійний зв'язок. Кажуть, у найбільшому попиті питна вода, оскільки тамтешня кринична не завжди придатна до вживання. Почувши про її дефіцит, один з вінницьких виробників питної води передав на схід повний мікроавтобус баклажок. Хотіли від себе особисто зробити внесок. Порадившись і вирішили, що 1200 упаковок хочемо передати туди. Допомагати активісти військовим планують доти, доки не скінчиться війна. Наразі збирають новий вантаж. У попиті – дощовики, ліхтарики, батарейки і акумулятори, форменний одяг та взуття. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Допомоги потребують і журналісти, які працюють у гарячих точках чи опинилися в екстремальних умовах. Як готуватися до цього та що робити під час масових заворушень, обстрілів чи вибухів гранат? Цього навчали вінницьких медійників тренери з досвідом. Унікальною можливістю пройти практичний курс виживання скористалися і наші Ірина Дідух та Володимир Гірявенко. Вінницьких журналістів вчать, як правильно поводитись в небезпечних зонах. З огляду на останні події в Україні, жилет з написом «Преса» не рятує. Тож журналіст повинен бути якомога непомітнішим. Дивлячись, в якому ви регіоні, у вас не повинно бути жодних написів, як, наприклад, у мене з написом «Вінниця». Ну і камуфляжна форма, деякі люди можуть сприйняти вас за бойовиків. Тож ви повинні бути нейтрально одягнені і так, щоб вас не помічали. Правильно маскуватись – це лише половина справи. Чи не найважливіше – ухилитись від вибуху гранати. Як це зробити, медійникам показують тренери. Просять їхніх облич не показувати заради безпеки. Отже, ви запам'ятали, так, ліва нога вперед, це майже тримається, потім руками не сіде. Отже, граната. Блін, так, в принципі, нормально. Навіть п'яте, поширена помилка, просто це катастрофа. Люди всі лягають і впираються носками в землю, виставляють п'яте. П'яте теж мішень. Якщо влучать в п'яту, то це гірше, ніж в сідницю, вибачте. Тому що якщо влучать п'яту, ви просто не зможете ходити. Одна справа – правильно впасти, інша – вміти безпечно для життя відкотитись з точки обстрілу. Давай, крутись. Але обличчя не треба закривати. Я думаю, ніхто не хоче їхати у гарячу точку. І я сподіваюся, що мені не доведеться. А взагалі на це заняття я прийшла просто для того, щоб отримати якісь певні навички, і які, можливо, спрацюють от потрібний момент. Навчитись виживати в бойових умовах приїхав і журналіст Донецька Максим Касьянов. Чоловіку з рідного міста довелось тікати, адже там на нього полюють. Журналісти, які освіщали, участвували в акціях Євромайдану Донецького, по ним вже, скажімо так, от, наприклад, моя фотографія висить Донецька обласної адміністрації захвачена, ДНР, там предатель родини, там предатель Донбасу. Вот, то есть идет охота на людей, которые, в общем-то, выполняют свою работу. Причем неважно, разделяют они, не разделяют как бы позицию. Вот журналист, то есть снимал акции, ну, будь любезен, почетный список. Если вы тікаєте уже, да, в сторону від вогню, то людина, яка прицілюється по вас, її легше вести вас в випадку в ліву сторону. Тобто, якщо ви тікаєте, старайтеся тікати вправо. 90% людей, які стріляють, ведуть вправо, справа наліво. То стріляйте, бігти старайтеся вправо. Зараз двоє дівчат спробують ухилитися від вогню. Подивимося, так. Як воно. Ой, буде? Одягайте. Так, закрила. Лицо. Все, я готова? Ну все, спробуємо. Уходимо. Правильно виглядає. Диви. Молодець. Загубила взуття. Нічого. Зато я ее не вижу сейчас, допустим. Я не вижу. Абсолютно. Зато камера правильно. Синці та подряпини – ось чим закінчився практичний тренінг для медійників. Як кажуть, важко в навчанні та легко в бою. За свої старання кожен журналіст отримав сертифікат, що підтверджує – маскуватись і ховатись вміє. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Євроінтеграторів для Кабміну обиратимуть відкрито. На своїй сторінці у Фейсбук Остап Семерак вже розмістив перелік критеріїв для відбору претендентів на посади своїх заступників. Від них вимагають знання іноземних мов, що дозволяють вести фахову розмову з іноземцями, європейського права, вищої освіти, бажано закордонної. Після офіційного оголошення конкурсу громадяни країни зможуть подавати свої заявки. Впродовж 2 тижнів відібрані анкети направлять на розгляд спеціальної комісії, а претенденти на крісла євроінтеграційних заступників міністра пройдуть співбесіди. Пропонована процедура відкритого відбору має стати прогресивною новелою у вітчизняній практиці та дозволить забезпечити призначення на цю важливу посаду справді найбільш професійно підготовлених кандидатів. Саме це є важливою запорукою успішного просування України на євроінтеграційному шляху, беручи до уваги виклики, що постають перед нашою державою у зв'язку з імплементацією угоди про асоціацію. Рухаємось далі. Наступні теми такі. Штрафи через інтернет. Трагедія на Вишенці. України Вінницький голос. Вінницькі шкіровенерологи повстали, їх не влаштовує новопризначений головний лікар диспансеру. На знак протесту проти рішення керівництва області колектив вранці перекрив рух транспорту на Першотравневі. Втім, аби не створювати незручностей вінничанам, люди згодом перемістилися на подвір'я диспансеру. Що саме викликає найбільше невдоволення медиків та чому не пройшла кандидатура, запропонована колективом на посаду головного лікаря, з'ясовувала наша Ростислава Зарубінська. Про те, що шкільно-венерологічний диспансер отримав нового головного лікаря, колектив дізнався день тому. Хоча призначили його ще 6 червня. Люди здивовані. Кажуть, очікували на зовсім іншого – Сергія Бельця. Він працював на цій посаді більше 2 років. Спеціаліст, кваліфіцірований, толковий, головний лікар. Ніколи ні на кого не повисив голос. Саме тому колектив диспансеру і висунув його кандидатуру на конкурс, що оголосила облрада. Окрім Сергія Бельця, на комісіях розглядали і ще 2 претендентів, але лікарі стояли на своєму. У нас були наради, на яких ми це питання піднімали. Перший раз за Бельця Сергія Євгеновича проголосувала, колектив проголосував, кількість більше, ніж 120 чоловік. Це було десь місяць назад. Лист підтримки, коли ми видвигали кандидатури, значить, за Бельця проголосувало 65 чоловік, за Третьякова проголосувало 6 чоловік. Але саме Максим Третьяков отримав крісло головного в диспансері. Вважаю, що в конкурсі переміг чесно. Як пройшов 3 комісії. Перша – це була люстраційна комісія, де присутня була і самооборона. І за мене в той момент проголосувало 19 чоловік, а за Сергія Євгеновича – 9 чоловік. Пліяді, це проходило. Потім була 2 комісія, яка з них проходила в обласній раді, де теж я набрав більшість голосів. Потім була 3 комісія, яка проходила вже, я не знаю, наскільки вона закрита, але деякі наші співробітники там були присутні в облраді, де голосували за мене депутати. Юрій Єремчук якраз входить до профільної комісії облради. Запевняє, визначитись із керівником шкільно-венерологічного диспансеру було непросто. Наша комісія профільна, яка призначає непосередньо головних лікарів, проголосувала 5 чоловік більшістю від общого складу за вашого керівника. Все, і на цьому точка. Коли увидено було, що це було не так проголосовано, як кому-то видіння, якого-то департаменту, або ще, було створено ще 4 комісії. 4 комісії обласної ради голосували за ту чи іншу кандидатуру. Президія обласної ради обговорювала спеціаліста і прийняли рішення про призначення даного спеціаліста. Вибачте, у нас була підтримка Бельця, 128 чоловік, до 124 людини. Написали бумагу. Другий раз ставимо на голосування, кого ми маємо подати на головного лікаря. За Бельця 64, за Мітюк 8-9, за Третьякова 6. Подаємо Бельця, приходить Третьяков. Перед цим була перевірка обласної ради комісійної. До мого призначення я не приймала участь в перевірці. Були визначені ряд недоліків, є велика довідка в обласній раді. І тому обласна рада прийняла рішення щодо призначення іншої особи, а не попереднього головного лікаря. Між тим, в медичному середовищі звучало припущення – свою посаду новопризначений керівник отримав завдяки гарним стосункам із заступницею голови облради Наталією Солейко. Це ложь. Я це можу підтвердити в будь-якій комісії.
І саме вона приїхала до стрейкарів врегулювати ситуацію. Якщо ви не згодні з цим рішенням, будь-хто не згодний, наприклад, Сергій Євгенійович Бєльц, він має право це оскаржувати в суді. І буде суд розбиратися, хто правий, хто порушив якісь законодавчі норми, хто не порушував. Але це не означає, що ми маємо створювати такі акції під час роботи. Свою позицію щодо законності дій влади висловив і Сергій Бельц. У вас є справа в судовому порядку вирішувати. Я їм обов'язково використовуюсь, повірте мені. Я думаю, що час все розставить на свої місця і справедливо заслуговує. Я вважаю, що люди повинні підійти до голови обласної ради, Святку, пану Святку, і об'яснити ситуацію, що вони правду на всі 100% люди підтримують його. Колектив його підтримує. І воно все успокоїться. Вчора були там, ми хочемо, щоб до нас люди прийшли. Ми вчора були там, до нас викликали міліцію. Аби порозумітись, представники влади і лікарі вирішили створити ініціативну групу. Саме вона спробує знайти компроміс в люстраційному конфлікті. В той же час медики запевняють, на роботу ходитимуть і пацієнтів без допомоги не залишать. Ростислава Зарубінська, На перехресті Келицької та Юності на пішохідному переході водій КРАЗу збив жінку на інвалідному візку. Дорогою до лікарні від отриманих травм вона померла. Жінці було 63 роки. Судячи з розкиданих речей, вона поверталася з магазину. За таке правопорушення водієві може загрожувати покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. З чиєї вини трапилось? Причини встановлюються. Насамперед нам потрібно взяти режим роботи світлофорних об'єктів в даному перехресті. Є відеозапис, яка зафіксована. Будемо проводити експертизи. А в цей час інспектори оголосили, штрафи за порушення правил дорожнього руху тепер можна сплатити через інтернет. На сайті ДАІ з'явились два посилання – на перелік банків та спеціально створений для сплати штрафів ресурс. Розрахунок здійснюється за 5 хвилин, але за додаткову плату. Банк за послуги бере 2,5% від суми. При цьому реєструвати сплати у ДАІ не потрібно. Платіж потрапляє безпосередньо у казначейство. Бази управлінь обмінюються даними автоматично. Крім цього, кожен водій може зареєструватися на сайті через особистий кабінет відслідковувати, сплачений штраф чи ні, та чи не з'явились нові стягнення. В автоінспекції області кажуть, до такого нововведення вінницькі автомобілісти ще не звикли, хоча прогресивні серед них є. Адмінпрактика це все бачить, фіксує, і питань там зовсім ніяких немає. Ну, щоб великою кількістю вона, будемо говорити, працювала, то немає, тому що ви розумієте, що не всі в нас громадяни користуються цими послугами, більш довіряють реальному, тобто прийти в касу, заплатити, отримати квитанцію, положити собі в документи і знати, що 100% вони свій обов'язок сплати штрафу виконали. Сюрпризи чекають і на любителів оковитої. Вона в Україні подорожчає. Півлітри – майже на третину. Про це повідомляє Асоціація «Укргорілка», коментуючи рішення Кабміну. Згідно нього, мінімальна роздрібна ціна зросте більш як на 32,5%, але у два етапи. Днями до 34 гривень 90 копійок за півлітра, а з серпня ще на 14,3%. Подорожчають і інші види алкоголю. Шанувальники коньяку сплачуватимуть тепер за зірки. Чим менше їх на етикетці, тим вищою буде вартість. Окрім того, у Кабміні міркують, як замінити паперові акцизи на електронні. Завдяки новій технології, певні урядовці, споживачу буде легше оминути контрафакт. Через інтернет або ж спеціальну програму на смартфоні. В цей же час міжнародні експерти викреслили українців 105 найпитущих націй світу. Вінничанка Ольга Мельник – фіналістка пісенного конкурсу «Голос країни». На проєкті вона посіла третє місце. Співучу дівчину з перемогою сьогодні поздоровили у міській раді. Заступник міського голови Андрій Рева запропонував Ользі заспівати на День міста на одній із площадок. Та погодилась. Вінницькому «Голосу країни» подарували мініатюрну водонапірну вежу як символ руху далі, до найвищих висот. 19-річна Ольга Мельник була наймолодшою учасницею конкурсу. Позмагатися голосом на шоу її відправила мама та сестра. Нагадаємо, переможниця – солістка Вінницького оркестру «Вінбен». Я думаю, кожен вінничанин, хто дивився це шоу, вболівав за Олю і тримав за неї кулаки. І хочу вам сказати, що вона виступила дуже гідно. І
Думаю, що запам'яталась глядачам, оскільки вона є яскрава, неординарна особистість, прекрасним голосом, з прекрасними манерами. І я думаю, що її чекає дуже велике майбутнє, і ви зі мною, думаю, в цьому солідарні. Мені дало віру в себе дуже сильно проєкт цей. Двигаться дальше. Я понимаю, что останавливаться на этом сейчас нельзя, это точно. Двигаться дальше нужно, как бы сложно ни было, конечно. На сьогодні все. Свіжа порція новин завтра, традиційно у тій же порі. Не забувайте про наш сайт, його адреса на ваших екранах. Прогноз погоди далі. Мені залишається побажати вам приємного вечора у приємному колі та сказати до побачення. До побачення. 13 червня у Вінниці погода мінливо-хмарна, місцями невеликий дощ, гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень плюс 19, плюс 24.